У Великолучківській громаді активно проводять актуалізацію даних. Вона необхідна для внесення актуальної інформації або змін до інформації про особу в реєстр територіальної громади. У 2021 році нам передано було таку програму, як територіальна громада. Це у нас є у населених наших пунктах. Сама програма була створена на базі реєстру виборців. Тобто це була зовсім пуста така програма, де в ній було зазначено прізвище, ім'я, по батькові, адреса. Але коли ми вже почали на практиці працювати, то побачили, що навіть є такі дані, що навіть неправильно записано прізвище, ім'я, по батькові, громадянина. З метою запобігання ситуації, коли дані про особу не збігаються або є невірними, і проводиться актуалізація даних. Громадяни, дані яких внесені в реєстр, зможуть не витрачати свій особистий час для отримання різного виду довідок. Отримати через застосунок Дія витяг місця реєстрації з актуальними даними, а також за спрощеною процедурою отримувати послуги. Потрібно звернутися до нас у відділ ЦНА одному комусь із з сім'ї, будь-хто це може бути, принести до нас потрібно паспорт, код кожної особи, це якщо є доросла людина. Якщо це дитинка, тоді свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код. Ще додатково ми просимо від людей такі дані, як документи на право власності, на земельні ділянки зареєстровані, щоб ми мали дані, ми собі зразу все зносимо в програмку, і тоді нам легше. Коли все занесено по сім'ї до нас в реєстру, тобто приходить людина за довідкою, ми заходимо на адресу, людина приходить, займає всього-навсього 2 хвилинки, якщо це принаймні, що все внесено по даному двору господарству. Змінюючи реєстрацію місця проживання та реєструючи місце проживання новонароджених дітей, адміністратори ЦНАПу вносять зміни та оновлюють дані у реєстрі, аби у разі потреби кожен житель громади міг отримати необхідні документи та довідки. Це великий для нас плюс, тому що ми можемо володіти інформацією, скільки населення у нас вже занесено в нашу базу. Ми її поповнюємо. До речі, за 2023 рік нами видано 1120 витягів про зареєстрованих осіб. Це тільки тих, де людям видавалися ID-картки, у кого була зміна вулиці, назва вулиці, або ще якісь такі деякі зміни проходили. Значить, це тільки актуалізація, що згідно по витягам. Плюс, що у людей є паспорта на руках 94-го року, їх також ми вносимо в систему, вони актуалізуються, але їм витяги не дають. Основним завданням сьогодення є наповнення реєстру територіальної громади актуальною інформацією. Це надасть можливість перевірити факт реєстрації чи зняття з реєстрації місця проживання особи за адресою в межах нашої громади. Адже часто для отримання тієї чи іншої послуги потрібно отримати паперовий документ про підтвердження місця реєстрації. Дана програма територіальної громади у нас є в кожному старостинському окрузі. Всього громада зараз нараховує 21,5 тисяч мешканців наших. Не потрібно з Скальника приходити у центр надання адміністративних послуг у село Ракошино, щоб зробити актуалізацію. Вони це можуть зробити у себе, зразу ж в сільській раді, у Кальнику. Так само можуть, там є адміністратори від даного місця. Принести паспорт, код, всі документи, які необхідні, вони можуть це зробити. Актуалізація необхідна для коректного зображення відомостей в Єдиному державному демографічному реєстрі, порталі «Дія», реєстрі територіальної громади. Тільки після повної актуалізації даних в електронному реєстрі жителі громади зможуть отримувати витяг про реєстрацію місця проживання.